в рамках економічної роботи з 1 січня вступає в силу угода про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. Нам необхідно шукати нові ринки. Також ми очікуємо на введення Росією економічного ембарго проти України. І вкотре зазначу, що на кожне російське рішення буде відповідне українське рішення. Ми очікуємо, що з 1 січня внаслідок запроваджених Росією обмежень український експорт зменшиться на 600 мільйонів доларів. Але у нас відкриваються нові можливості, в першу чергу, завдяки угоді про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Для того, щоб розвивати український експорт, дати можливість диверсифікувати ринки і навпаки наростити постачання української продукції за кордон, нової, якісної і конкурентної української продукції, уряд приймає рішення щодо створення торгівельних представництв. Відповідно до законодавства, це є компетенцією президента України, і я переконаний, що президент України підтримає ініціативу уряду щодо створення 8 торгівельних представництв в Брюсселі, Європейський Союз, в Сполучених Штатах Америки, в Вашингтоні. Також буде в Китаї, Єгипті, Німеччині, Польщі, в Швейцарії і в Женеві торгівельне представництво в тому числі буде працювати з усіма міжнародними організаціями і в Туреччині. На наступному тижні ми будемо мати велику зустріч з найбільшими українськими експортерами. І на цій зустрічі будуть обговорити конкретний план дій про те, яким чином розширювати географію українського експорту і як підтримувати українських експортерів в тому, щоб вони нарощували обсяги своєї продукції.